Пане Шевченко, ваші думки от стосовно тих рішень, які були прийняті європейськими інституціями і світовими? Я думаю, за останні 4 доби світ змінився. Змінили цей світ Україна. У нас є підстави для оптимізму, але також треба пам'ятати, що ми ці зміни робимо величезною ціною. Ціною життя людей, ціною величезних економічних втрат, які ми ще, масштаб яких ми ще навіть до кінця не усвідомлюємо. І рішення, і резолюція Генасамблеї ООН, і резолюція ПАРЄ, і Рамштайн – це все ознаки цієї величезної, дуже важливої зміни. І я справді думаю, що коли міністри оборони НАТО виходять з своєї зустрічі з рішенням надати Україні засоби протиповітряної оборони, це ті речі, які нас повинні надихати, і це найважливіші речі, які ми точно побачимо втіленими в життя. Що стосується всього іншого, я абсолютно поділяю скепсис по міжнародних організаціях, але там є цікаві для нас речі, і на додачу до статистики, про яку слушно Тарас говорив, знавці ООН, з якими я спілкувався, вони звертають увагу на інше, що роками Росія не набирала так мало голосів за свою позицію. І це для нас важливий момент. І навіть Ангола, про яку згадувалося, яка цього разу голосує за Україну, це для нас важливі моментики. Вони навряд чи самі по собі врятують Організацію Об'єднаних Націй, але це результат нашої роботи, це результат мужності українського народу. Борель, який зараз, він не просто сказав, що буде відповідь нищівно, він сказав, ми знищимо російську армію. Якщо ви надумаєте застосовувати ядерну зброю, ми знищимо російську армію. Це не той Борель, який до 24 лютого принизливо їздив у Москву і намагався там якось порозумітися з росіянами. А але це найголовніше, зміна риторики, це що? Я думаю, що це реакція на ту Україну і тих українців, яких світ побачив. І для мене найважливішим моментом за всі ці дні було те, з яким результатом ми вийшли ввечері понеділка. Коли країна зібрала 300 мільйонів гривень на Збройні Сили України, коли країна на 25% зменшила споживання електроенергії, це та країна, якою ти пишаєшся, це та країна, яка зворушує до сліз, і це та країна, яку перемогти неможливо. Ось така мужність, ось така твердість, вона змушує Захід змінювати свою позицію, на очах змінювати. Я думаю, що ми живемо в час, де кармічні круги зменшуються, звужуються, де все прискорюється. Але я думаю, що цих останніх 4 доби багато в чому. Це переломний час, це переломний тиждень. І я вдруге маю честь бути тут у вашій студії. Минулого разу я згадував цитату Черчилля, який казав, що ми зараз бачимо початок кінця. Це ми говорили про наступ, контрнаступ на Харківщині. От я сказав би, що за останні дні ми... Точніше, Черчилль казав, що то був кінець початку. От сьогодні ми бачимо початок кінця. Я думаю, що світ змінився. Я думаю, у нас є підстави для оптимізму. У нас нема підстав розслаблятися, але є підстави вірити в перемогу. Однозначно запросимо вас до нашої студії, коли це вже буде кінець і остаточна перемога. Я не напрошую. Кінець словесних каламбурів. Але хай це буде пошвидше. Просто одна репліка в продовження теми протиповітряної оборони. Ми повинні зрозуміти, що за ці дні відбулася дуже важлива річ. Є політичне рішення про надання нам засобів протиповітряної оборони, яких раніше в нас не було. І це дуже важливий поворотний момент. Ми не знаємо, що точно прийде, в яких обсягах і коли. Але із офіційних заяв, із неофіційних, те, що я чую від колег-дипломатів з інших країн, політичне рішення ухвалено. Це дуже важлива історія. Чому воно ухвалено? Тому що на Заході зрозуміли, що це питання безпеки не тільки України, а питання безпеки наших друзів по НАТО. І тому, коли зараз Столтенберг після наради міністрів оборони країн НАТО, і він зробив 3 важливих заяви по дронах, точніше по засобах протидронної боротьби, про засобах протиповітряної оборони, і третє, він сказав, ми допоможемо Україні замінити радянське озброєння на сучасне західне озброєння. Так от, коли він каже про заходи протидронної боротьби, він каже, ми зараз разом будемо збивати іранські і російські дрони, в тому числі засобами радіоелектронної боротьби. Чому він про це говорить? Тому що зараз тут відбувається тестування дуже різних систем. І Захід тут, в Україні, теж дивиться, як він може протидіяти російським дронам, іранським дронам і всяким іншим неприємностям, які можуть бути. Тому це спільна справа, спільний інтерес. Ми правильно робимо, що ми максимально використовуємо ці дуже непрості для нас дні. Це жахливий тиждень. Ще раз, одні лише економічні втрати, вони колосальні для країни. Але ми правильно робимо, що ми всі ці дні кожну годину використовуємо на нашу користь. Таких нагод у нас не так багато може бути. Інше діло, чи можемо зробити більше? Можемо. Я думаю, що нам все ще бракує єдиного голосу за кордоном.
Нам все ще бракує того, щоб ми використовували всі наявні можливості. Ми все ще замало там з'являємося. Ми дуже часто в різнобій говоримо. Є куди покращуватися, є куди рости. Але результати на цей момент колосальні, особливо в частині засобів протиповітряної оборони. Я хотів про інше сказати, немає бажання це обговорювати. Але ви знаєте, за ці останні дні я про що подумав? Що ця смертоносна атака на Україну, вона насправді заставила парадоксально нас задуматися про мирні речі. Тому що ми згадали про те, що вдома має бути тепло, що вода, зв'язок, газ, все це дуже, дуже важливо. Я думаю, що це теж важливий висновок чи важливий підсумок цих чотирьох днів чи цих останніх днів. І тому нам справді треба пам'ятати, що крім надзвичайно важливих речей, які відбуваються на полі бою, є і інші речі, які теж важливі для майбутнього. Важливо, щоб працювала економіка, важливо, щоб бізнес міг працювати, освіта. Я думаю, що безмежно важливо, щоб все-таки запрацювала офлайн-освіта в повному обсязі. Ми повинні робити нашу державу зручнішою для громадян. І я просто хочу тут малий комплімент, але важливий зробити львів'янам, тому що те, що я бачу тут в місті, те, що я бачу в цьому краї, мені здається, може бути прикладом для всієї України. І в частині освіти те, що тут дуже багато шкіл запустилося. Я думаю, що це маленький подвиг, який зробили вчителі, директори шкіл і так далі. Сьогодні я дізнався про те, що на Львівщині пілотно запускається проєкт по реєстрації бізнесу в Дії і в нових функцій, які можна буде скористатися. Я думаю, що це дуже, дуже важливі речі. Я думаю, що про них теж треба пам'ятати. І ще раз кажу, парадоксально, але можливо такими от смертоносними атаками росіяни досягають і прямо протилежного результату, коли ми починаємо комплексніше, глибше, системніше думати про все, що відбувається. Ну а про завтрашнє свято я скажу, що це важливий день, і ми повинні знати, що у нас зараз, хай росіяни і весь світ знає, що у нас зараз кожен день – це день українського воїна, кожен день – це українського героя, кожен день – це день українського захисника. І кожен українець має в цей час знайти своє місце у нашій битві за перемогу. І захисниць.